Місія Української греко-католицької церкви «Апостол» та обласна організація Національної спілки журналістів організували спільний медіафорум «Церква і журналістика». Основна мета цієї зустрічі – поширення християнських цінностей через засоби масової комунікації. Покликання і журналіста, і священика – донести до суспільства моральні і духовні цінності. Спільні точки дотику – інформація, особлива місія пошуку правди, відповідальність перед суспільством за ідейну пропаганду. Все-таки віра, вона рятує нас. І я думаю, що сьогоднішня конференція дасть нам нові відповіді, нові пропозиції і нові думки, з чим ми маємо крокувати далі, як ми маємо йти далі. Це є духовність, інтелект і впевненість в тому, що ми все зможемо і переможемо. Учасники медіафоруму наголошували на створенні соціальної доктрини держави і церкви. Нещодавно в Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника відкрили кафедру журналістики. З наступного року планують вести спеціальність релігієзнавство. Багато наших журналістів, власне, співпрацюють із церквою, але дуже часто такі виникають нюанси, де журналісти, по суті, заходять, скажімо так, в тупик. Оскільки є там специфічні терміни і специфіка церкви загалом. Про важливість першого медіафоруму «Церква і релігія» говорили всі доповідачі. В конференції взяли участь не тільки провідні журналісти обласних видань, а й кореспонденти з районів області. Журналісти покликані доносити Боже Слово так само, як і священники до людей. І вони навіть мають якби більшу аудиторію, тому що не всі люди ходять до церкви, а журналісти мають ширшу аудиторію донести до людей Боже Слово. І єдине, що було би приємно, якби ставили планку трошки вище, щоб йшла мова про надконфесійну свідомість. Це проводить греко-католицька церква, а було би, напевне, ще ліпше, якби брали участь священники різних конфесій. Організатор медіафоруму – місія «Апостол» Української греко-католицької церкви. В структурі місії живе телебачення «Кредо», радіодзвони, часопис «Нова зоря», журнал «Слово». Це досить потужний арсенал пропаганди цієї конфесії в Україні.